17 година в столиці України. Час новин продовжується на п'ятому. Безпекову угоду між Україною та Іспанією підписали лідери обох держав у Мадриді під час візиту Володимира Зеленського. На спільній прес-конференції президент розкрив деякі деталі угоди. Документ передбачає 1 мільярд євро військової допомоги на поточний рік і ще 5 мільярдів до 2027 року. Їх нададуть через Європейський фонд миру. Зеленський подякував Іспанії за допомогу Україні в боротьбі із Росією. Особливо відзначив рішення щодо снарядів і бронетехніки, яку виділять додатково. Ймовірно, йдеться про анонсовані раніше танки «Леопард». Двоє загиблих через приліт у Снігурівці на Миколаївщині, повідомили в ДСНС. Ще п'ятеро людей постраждали. Ворог випустив по місту ракети. Спалахнули пожежі у кав'ярні та автомагазині. Вибуховою хвилею пошкодило автомийку самообслуговування. Вогнеборці полум'я приборкали. Розбір завалів триває. Окупанти вкотре обстріляли Харків. Приліт стався у Холодногірському районі міста. Наразі відомо про п'ятьох постраждалих, один у тяжкому стані. Іще одного загиблого знайшли на руїнах епіцентру у Харкові. Наразі кількість загиблих становить 18 осіб. Ще майже півсотні людей постраждали. Безвісти зниклими вважають 5 людей. Про це повідомила обласна прокуратура. Пошуково-рятувальна операція триває. Росіяни обстріляли Харків у суботу вдень. Дві керовані авіабомби влучили в будівельний гіпермаркет. У приміщенні перебували кількасот людей. Двоє дітей травмовані на Ізюмщині Харківської області. Напередодні росіяни атакували селище Богуславка керованими авіабомбами. Загинула жінка, троє цивільних постраждали. Як інформує військова адміністрація, ще троє поранених та один загиблий у Богодухівському та Чугуївському районах області. Понівечені 6 домівок і 5 господарчих споруд. Двоє людей поранені в Антонівці на Херсонщині. Вранці ворог вдарив по селищу. Також через російську агресію поранені ще троє людей в області. Як повідомляє очільник обласної військової адміністрації Олександр Прокудін, окупанти цілили по житлових кварталах. Пошкодили 12 приватних будинків, влучили в адмінбудівлю та пункт незламності. Побили господарчу споруду, складські приміщення та приватний автомобіль. На Донеччині четверо людей загинули, ще троє поранені внаслідок ворожої атаки. Як повідомляє очільник обласної військової адміністрації Вадим Філашкін, росіяни 13 разів за минулу добу накривали Донеччину вогнем. Майже півсотні приватних будинків пошкоджені, ще два зруйновані вщент. Також потрощені 6 багатоповерхівок. Під прицілом ворога вночі була Дніпропетровщина. Російський дрон «Камікадзе» атакував Марганецьку громаду. Нікополь окупанти обстріляли із важкої артилерії. За даними військової адміністрації регіону, потрощені декілька житлових будинків і приватне підприємство. Ракетними ударами росіяни зруйнували пам'ятник Нестору Махну у центрі Гуляйполя. Тривалий час цей монумент був своєрідним символом прифронтового міста. Його щодня обстрілюють, але тут і досі залишаються цивільні. Попри умовляння, виїздити з Гуляйполя не хочуть. У кожного свої причини. Які саме, дізнавався наш Денис Розенков. Далі його репортаж із Запорізької області. І тут як бомбіжка починається, це заходжу, лягаю і лежу там. Пану Миколі 92 роки. Чоловік пережив Другу світову війну. Тепер виживає під російськими обстрілами. У підвал я вже не залізу. З підвала теж не вилізу. Як і більшість жителів прифронтового Гуляйполя, він намагається далеко не відходити від своєї оселі. Артилерійський або ракетний обстріл тут може розпочатися будь-якої миті. Чуєш, з утра гепали, 4 утра, як почали бути, отам рвалося, отам, там рвалося. У проміжках між обстрілами Надія намагається поратися на городі. Коли буває тихо, ну це ж буквально може бути через 5 хвилин може гепать. Може бути далі, може бути рядом. Город – це головний засіб виживання, каже пані Надія. Що встигли посадити, з того і живуть. Минулий рік, що вродило, закрили в банки, запаси були. Крім того, нам дають гуманітарну допомогу. Теж каші, крупи, макарони. Ну, виживаємо хто як може. На вулиці, де мешкає пані Надія, залишилося лише 3 родини. Решта виїхали. До сусідки був прильот, розбило хату повністю. А ми в погрібі сиділи, думали, привали. Такий грохот був.
кидати свою оселю та переїжджати до безпечніших місць жінка не має наміру, бо, каже, тут її дім. Такої самої думки її сусід, пан Микола, каже, поїде лише, якщо росіяни зайдуть до міста. У мене машина. Сразу, що в спину кинем і виїжджаю. З цими уродами ми не збираємося залишатися. То вже не життя. Олександр на своїй вулиці залишився один. Розповідає, вивіз усю родину до обласного центру, а сам наглядає за господарством. Ну, не хочу залишати рідну землю. Тут родив, виріс. І ми хоч дітей відправили. Внуків, дітей, всі в Запорожжі. Дуже страшне таке творяще. Чоловік лише нещодавно повернувся з лікарні. Під час чергового обстрілу його травмували уламки російського снаряду. Були пробиті легені. Оскільки повитягували, ну один остався. Навсігда. За словами місцевих жителів, окупанти посилюють обстріли Гуляйполя. Намагаються, як кажуть, засипати місто снарядами та ракетами. Це їх ротація, це ми вже знаємо. І тоді починається. Ті обстрілюють все, і ждуть нових боєприпасів вони. І тоді починається. Район, де мешкає пані Ольга, розташований ближче до передової. Жінці не раз пропонували евакуюватися, але вона відмовляється. Каже, має поважні причини. Да, до мене приїжджали хлопці теж з міліції, казали, ви хочете, ми вас адрес вам дамо, поїдете і будете. Хлопці, спасибо. У мене сина убили, год як убили, біля КСК і пошти, там прилетів снаряд, і вони з другом йшли, і їх на смерть на кусочки порубали, убили. Я їм кажу, хлопці, я не поїду від своєї дитини. За даними військової адміністрації міста, попри щоденні щільні обстріли в Гуляйполі, ще залишаються близько 1500 мирних жителів. Денис Розенков, Дмитро Дубіна, Запорізька область, п'ятий канал. Знову на Харківщину. Там окупанти вже збирають нове групування для наступу. Про це заявив президент Володимир Зеленський. За його словами, росіяни спробують наступати за 90 кілометрів від Харкова. Російські війська можуть піти в бік Богодухова і Золочева на Харківщині та в напрямку Сум, пише Інститут вивчення війни. Але наразі кількість сил для прориву недостатня. Коли чекати наступу? Далі у сюжеті. Пішли і провалили. Так наступ на Харківщині описують аналітики Американського інституту вивчення війни. Для окупантів він став провальним, бо росіяни розпочали операцію з обмеженими силами і без резервів. Вони дуже поспішали, щоб випередити прибуття в Україну західного озброєння. Поспіх спричинив провал. На момент наступу на кордоні перебувало 35 тисяч військових замість 50-70 тисяч, як планували окупанти. Ворог не досяг все рівно своєї мети цієї харківської операції, тому що на сьогодні він зав'яз в позиційній боротьбі напряму Липецьк. Взагалі деякі частини доводиться повністю виводити, тому що російські вони втратили повністю боєздатність. Власне, те стосується, наприклад, локації Вовчанська. Там теж ворог не витримав завдання зволодіти населеним пунктом, вийти відповідно на річку Вовча, але і продовжити насправді те, про що ворог мріє. Це, скажімо так, справжня мета цього наступу. Це Куп'янський напрямок, це місто Куп'янськ, і зайти в тил нашим підрозділам, нашим об'єднанням, які обороняють Харків. Попри не надто успішний захід, росіяни не відмовляються піти ще раз. І для цього окупанти формують нове угруповання. Саме Росія є єдиним джерелом агресії і постійно намагається розширити війну. Буквально зараз ми захищаємося за 60 кілометрів на північний схід звідси від чергової спроби російського наступу. Росія готується до спроби наступальних дій і за 90 кілометрів на північний захід. Біля нашого кордону збирається ще одне угруповання військ. Той, хто все це робить, не хоче миру. Про ще одну спробу пише Інститут вивчення війни. Російські війська можуть піти в бік Богодухова і Золочева. Аналітики кажуть, це цілком імовірно. Щоправда, наразі біля кордонів достатньої кількості загарбників немає. 40-45 тисяч військовослужбовців Російської Федерації, які зараз ведуть напрямок, наступ напрямку Липців та воюють на вулиці Вовчанська. Можна сказати про спробу охоплення Харкова. Тобто, якщо зараз вони атакують бік Липців, і раніше, от я зараз якраз дивлюся на мапу, мова йшла про проходження уздовж цих водосховищ східніше Харкова в напрямку Печенігів,
це розшифровка була за економіст на минулому тижні, то якщо от поєднати ці 2,2, ці частини пазлу, то можна казати про спроби на півоточення Харкова. І не Харковим єдиним. Росіяни накопичують сили і на північному напрямку. Там вони планують частково відновити наступ на Суми. Все для того, щоб Україна розтягнула сили вздовж більшої ділянки кордону. Така небезпека присутня. Хоча це багато чому залежить від успішних дій росіян на Харківщині, бо це були, скажімо так, єдина програма. Тобто вони заходять на Харківщину, заходять на Сумщину. На Харківщині їх було призупинено, зараз вони роздумують, що робити з Сумською областю, я маю на увазі росіян. То напрямок може бути від міста Суджа. Це прикордонне місто, яке знаходиться в безпосередній близькості від кордонів з Україною. Але коли це станеться, в який спосіб, зараз дуже важко передбачати. Десь приблизно від 10 тисяч, 10-12 тисяч військ Російської Федерації зараз знаходиться біля прикордоння Сумщини. Цього недостатньо для того, щоб штурмувати Суми. Але для того, щоб не вести, вибачте, шороху у прикордонні, ну це таке може бути. Наробити шороху, ймовірно, окупанти збираються і на півдні, розповідає радник міського голови Маріуполя. Партизани помітили рух техніки з РФ в бік Запоріжжя та Херсону. Ми бачимо, як з території Російської Федерації в бік Запоріжжя їде велика кількість вантажівок. Їдуть вантажівки з живою силою, їдуть вантажівки з боєкомплектами. По ночах вони знову перекидають техніку, яка стає на відстій. Люди зафіксували перекид техніки на залізницю, який відбувається з Воронежа на Ростовщину. Ну а потім з Ростовщини воно вивантажується, от саме рухається в запорізькому напряму. Це може бути запорізький напрям, це може бути якась ділянка на Запоріжжі, я маю на увазі. Це може бути Херсонщина. Невідомо, коли через свою поразку на Харківщині росіяни знову активізуються. Але на всіх напрямках російських військових чекають наші сили оборони. Марта Шикула, П'ятий канал. Воїни трьох стихій – це про снайперів морської піхоти. Попри уміння бути влучними стрільцями, вони володіють іще багатьма військовими навичками. Якими саме, розповість наших колег із ТРК «Бриз» Міноборони. З вашим зором все добре. Просто так виглядає професійна робота морпіхів-снайперів. Точніше, перший її етап – вибір вдалої позиції. Саме складніше – це маскування. Під різну твою місію треба різне маскування, щоб воно з навколишнім середовищем зливалося. Бо якщо в тебе не буде маскування, тебе швидко спалять і все. Снайпер – професія особлива. Багато хто вважає, що головне для снайпера – це влучність. Але це не більше, ніж стереотип. Математику треба хорошо знати, бо считати багато, прям дуже багато. В основному все считаєш. На навчанні можна користуватися телефоном, там є спеціальні програми. Ну а там телефон з собою ж не візьмеш. Все треба, щоб було в голові. Треба мати витримку, тому що снайпер на позиції може знаходитись добу і більше. Щоб мислення було розвинуте, тому що снайпер – це індивідуальний воїн. Він сам повинен все розуміти на місцевості, орієнтуватися і під цю місцевість. Так само вибір позиції дуже важливо і замаскуватися. Ну і плюс за все дойти до цієї позиції незаміченим, щоб зробити цей постріл. Кропотлива робота. А ще прибуркання страху і постійні тренування, незалежно від попередніх успіхів. Житті не вистачає. Як мінімум, то півроку треба. Це перші рази, як би освоїти таке. Ну, а так взагалі треба тренуватися довго і усердно. Сорватися не можна, страшно, трошки піджав п'яточки до землі, щоб не видно було, і працюєш. У снайперів, окрім росіян, багато ворогів. Вітер, холод, пустинна місцевість тощо. Але є й друзі. Надійні побратими і зброя. Друг, якого треба розуміти. Фігарка, вона трошки полуавтомат. Вона, виходить, можна швидше стріляти, 20 пострілів у хвилину можна з нею зробити. Бачу ціль. Два противника. Орієнтир. Рідка посадка. Бачу. Дистанція. 30-10.
це складна робота, але виснажують хлопців геть не труднощі. Коли там бачиш смерті, якщо противника, то ні, а своїх пацанів дуже важко. Після того, як мене за трьох сотило, за нами прийшла лодка, ми загрузилися, почали виходити, там танчик працював, почали і в півішки нас доганяти, потім почали дрони підтягувати скидами, нам скид зробили по мотору і лодка стала посередині. Ми догрібли до берега і побратим цей, що був лежачий, він ж сам вилізти не міг. Хотів його достати, але не вийшло. Почали скидом закидати. Попри складність виконуваних завдань і в тому, вони служитимуть до перемоги. Адже лише тоді стануть реальністю їхні мрії. Жити спокійно, займатися своїм ділом, ростити дітей. Україна змогла вразити до 50% від всіх загоризонтних радіолокаційних станцій Росії, які відповідають за умовний напрямок південь-південний схід. Таке припускає видання Defense Express, коментуючи удари безпілотниками по РЛС «Воронеж-М» у Орську 26 травня. За даними джерел «Української правди», йдеться про операцію головного управління розвідки Міноборони. Дрон пролетів рекордну відстань 1800 кілометрів від України і зміг поцілити у стратегічні очі ворога. Український дрон встановив новий історичний рекорд. Безпілотник, який, за даними джерел «Української правди», запустило головне управління розвідки Міноборони, долетів до Орська, що в Оренбурзькій області. А далі почалося найцікавіше. Дрон упав на радіолокаційну станцію «Воронеж-М». Атака сталася напередодні. Ставленики Путіна підтвердили факт візиту дрона. Проте традиційно твердять, мовляв, ані руйнувань, ані жертв немає. Проєкт схеми «Радіо Свобода» опублікував супутникові знімки до та після удару по російській РЛС «Воронеж-М» за 1800 кілометрів від України. На світлинах видно сліди від пожежі, яких до цього не було. Очевидно, ми зайнялися осліпленням Російської Федерації. Осліпленням Російської Федерації в плані їхніх очей щодо попередження балістичних ракетних ударів. Дуже цікава річ, як на мою думку, не просто, що наш дрон пролетів таку відстань, а що він її пролетів на території Російської Федерації безкарно. Вони ніде його не збили. А що таке? А де оці С-400? Всі на фронті чи де? Можливо, в такий спосіб тепер росіяни будуть змушені витягувати свої системи ППО від лінії фронту. Відтак дрон у Орську побив попередній рекорд. 9 травня у Республіці Башкортостан. БПЛА, який, за даними поінформованих джерел «П'ятого каналу», подолав відстань у 1500 кілометрів і влучив у нафтову установку. Тоді постраждало російське підприємство «Газпром Нафтохім Салават». Це один із найбільших в Україні терористів комплексів із нафтопереробки та нафтохімії. Він спеціалізується на виробництві бензину, диспалива та інших видів нафтопродуктів. А воно лічить. Атомні перекиди. Поїхали швидше, потім сфоткаємо. Цього разу відстань вже у 1800 кілометрів БПЛА подолав теж не дарма, адже уразив жирну ціль. Йдеться про РЛС сімейства «Воронеж-ДМ» – компонент російської ядерної безпеки. Станція входить до системи попередження про пуски ядерних ракет. Також завдання РЛС – виявляти крилаті та балістичні ракети. На місці спалахнула пожежа. Місцеві ЗМІ повідомляли, сталося це під час навчань ворога. Росіяни буцімто відпрацьовували підготовку та застосування нестратегічної ядерної зброї. Чудно, там є деталі потенційного характеру, тому за тиждень, за два вони їх не відновлять. Це такий буде доволі суттєвий процес. І що цікаво, в принципі, ці станції, вони входять в цю інфраструктуру ядерну Російської Федерації. Тобто вони входять до російської військової доктрини, яка передбачає у разі загрози оцій ядерної інфраструктурі удар, ядерний удар у відповідь. Ну, як бачимо, цього не відбувається. Тому це ще одне пересічення червоної лінії. І ще один меседж Заходу про те, що ядерної ескалації тут не варто боятися. Військові оглядачі нагадують, це вже третій об'єкт російської ядерної інфраструктури, атакований за останній час. У квітні дрони «Камікадзе» атакували РЛС-контейнер у Мордовії. Все упало.
бахнув, да? Да. А 23 травня також стало відомо про ураження ще однієї радіолокаційної станції дроном ГУР у селищі Глибокий Краснодарського краю РФІ. Ударило один у це здання, а другий в друге здання ударило. Видання «Дефенс Експрес» пише, якщо виведення з ладу «Воронеж М» підтвердиться, то мовиться про ураження половини від усіх загоризонтних РЛС, які відповідають за умовний напрямок південь-південний схід. Це стратегічні очі ворога. Ганна Рибалка, «П'ятий канал». Європейський Союз запровадив санкції проти Медведчука. Про це повідомило Міністерство закордонних справ Чехії в соцмережі. За пропозицією України до підсанкційного списку внесли три організації, що працюють на Кремлі. Серед них і проросійські бізнесмени Віктор Медведчук та Артем Марчевський. А також пропагандистська платформа «Голос Європи». Бізнесменам заборонили в'їзд і транзит через усі країни ЄС, також їхні гроші заморожені по всій території Європи. З екс-голови Верховного суду Всеволода Князєва зняли електронний браслет. Утім, Вищий антикорупційний суд продовжив дію інших зобов'язань. Йдеться, зокрема, про прибуття до прокурора чи суду за першою вимогою. Зобов'язання не виїжджати за межі України та утримуватися від спілкування із свідками. Князєв заявив, що там, де він мешкає, по 6 годин немає електропостачання і зв'язку, тому браслет є неефективним. До того ж, він нібито впливає на стан його здоров'я. Нагадаю, у травні торік правоохоронці затримали тоді ще очільника Верховного суду Всеволода Князєва та повідомили йому про підозру в отриманні хабаря на суму майже 3 мільйони доларів. Стверджує, що України не існує. Правоохоронці повідомили про підозру про кремлівському пропагандисту. Мешканець Черкас поширював дописи на підтримку російських окупантів та закликав до продовження війни проти України. Також кремлівський агітатор стверджував, що від 2014 року триває громадянський конфлікт. Про це повідомили в СБУ. За даними слідства, пропагандистом виявився мешканець Черкас. На власній сторінці в заборонених однокласниках він поширював пости на підтримку російських загарбників та закликав продовження війни проти України. Також задокументовано, що він підтримував спілкування із мешканцями Росії через месенджери. У листуваннях він поширював фейки про ведення війни в Україні. ДБР розпочало досудове розслідування за фактом прориву росіян на Харківщині. 10 травня окупанти прорвали перший ешелон оборони, захопили декілька населених пунктів, завдали втрат війську та цивільним. ДБР та СБУ до розслідування залучили найкращих фахівців. Надходить підтримка і від Генерального штабу. Слідчі встановили похвилений розвиток подій та призначили експертизи. Попередня кваліфікація – самовільне залишення поля бою та недбале ставлення до військової служби. У межах досудового розслідування ДБР комплексно перевіряє рівень забезпечення та укомплектування особовим складом частин ЗСУ. Зведення фортифікаційних споруд, взаємодію між військовими підрозділами тощо. Також перевіряються дії керівництва усіх ланок в регіоні в ході наступальних дій противника, до та після них. Досліджуються можливі факти безпідставного залишення бойових позицій підрозділами Збройних сил України. Збагатився на мільйон доларів на ухилянтах. Державне бюро розслідування оголосило про підозру начальнику відділу Одеського центру комплектування. А за даними слідства, він підробив дані щодо 138 військовозобов'язаних, зробивши їх непридатними для військової служби. Така послуга коштувала ухилянтам до 7 тисяч доларів. Також у ДБР розповіли, що чекає на тих, хто встиг скористатися цією схемою. ДБР встановило усіх осіб, які встигли скористатися схемою. Частина з них встигла виїхати за кордон. При проведенні спільних заходів ДБР зі співробітниками РТЦК та СП, ухилянти, які залишились на території України, були доставлені до центру комплектування для оновлення даних та подальшої мобілізації до лав ЗСУ. Литва критикує Угорщину за блокування важливих рішень щодо України. Міністр закордонних справ Литви Габріеліус Ландсбергіс заявив, що Угорщина блокує 41% резолюції ЄС щодо України. Закликає Європейський Союз розглядати це як систематичний підхід проти будь-яких зусиль ЄС. Саме Угорщина перешкоджає переговорам України про вступ до ЄС.
Ми повинні чітко окреслювати позицію Угорщини зараз і раніше. Близько 41% резолюції ЄС щодо України були заблоковані Угорщиною. Європейський фонд миру заблокований. Зараз триває початок вступу. Українські переговори про вступ залежать від Угорщини. І я можу продовжувати нескінченно. Майже всі наші дискусії та необхідні рішення блокуються лише однією країною. Маємо почати розглядати це як системний підхід до будь-яких зусиль ЄС відігравати значущу роль у зовнішніх справах. Не від випадку до випадку. Ми маємо говорити про це. Бразилія та Індія планують відправити на саміт миру в Швейцарію дрібних чиновників. Про це повідомляє агенція Bloomberg із посиланням на власні джерела. Країни розглядають можливість відправити на саміт молодших посадовців. Водночас Китай представлятиме високопосадовець. Президент України Володимир Зеленський закликав світових лідерів, зокрема США та Китай, також доєднатися до мирного саміту. Записав звернення на руїнах знищеної росіянами друкарні у Харкові. За словами президента, понад 80 держав вже підтвердили свою участь, але і ті, хто досі вагається. І це останнє повідомлення нашого випуску. Залишайтеся і далі з п'ятим. Незабаром повернемося до вас із розмовними студіями.